У Калуші відбулася щорічна підсумкова зустріч сільських голів із керівництвом компанії «Даноша». Серед запрошених були представники громад не лише Калуського, а й Галицького районів, на території яких є найбільше потужностей підприємства. Говорили про проекти, які завдяки спільним зусиллям вдалося реалізувати у цьому році, про розвиток та перспективи співпраці на найближчі роки. 2017 рік – це той рік, коли було прийнято дуже важливе рішення для нашого підприємства – не тільки для Даноші, але для всієї сім'ї групи «Аксон», що ми йдемо на IPO, це, тобто ми стаємо публічною компанією і будемо виставляти свої акції на біржі. «Даноша» проходить процес становлення публічності, відповідно сертифікацію, низку перевірок, в тому числі міжнародних. Тому 2017 рік був для компанії непростим. Зараз тут розглядають можливість будівництва нових потужностей. У Галицькому районі вже залили фундамент під біогазовий завод. На сьогодні компанія «Даноша» – це ферми, які є на території району. Це будівництво біогазового заводу, яке ведеться в селі Тустань. В перспективі це будівництво комбікормового заводу, і ми сподіваємося, звичайно, на таку велику інвестицію, як м'ясопереробний комплекс. Я розумію, що це компанія, яка привносить у стосунки з громадами, у стосунки з владою європейські стандарти. Це дуже важливо, тому що ми говоримо не просто про те, що це є один з найбільших податкоплатників. Ми говоримо про те, що це є соціально відповідальний бізнес. Ми говоримо про те, що це є бізнес, який, крім податків, працює з громадами і дає їм можливість не просто отримати гроші і поділити їх, а відчути себе господарями і отримати кошти на ті проекти, які вони самі вважають пріоритетними в своїх населених пунктах, і які вони самі освоюють, і про результати роботи, які вони самі звітують. Розвиток компанії сьогодні дуже важливий і для Калущини, адже підприємство є бюджетоутворюючим, а соціальні проекти, які фінансує компанія, допомагають вирішити проблеми багатьох сіл. Є тісна співпраця, є узгоджені проекти, є допомога. Я правду сьогодні сказала, що їх є всюди повно. Це так, знаєте, по-простому сказати, що немає, напевно, ні одного заходу в Калуському районі, ні одного проекту, в якому не приймає участь компанія «Даноша», крім тих проєктів, які вони в них передбачено на соціально-економічний розвиток. Це є спонсор нашої шкільної ліги сміху, це є спонсор нашої солодкої казки, різдвяної казки, це є, крім тих проєктів, які започаткувала «Даноша», коли ми звертаємося із різними листами щодо проведення таких тих чи інших заходів, вони завжди радо відгукуються. Сільські голови вже звикли звертатись по допомогу до компанії. Проте відзначаю, що завдяки «Даноші» навчились не просто просити гроші, а писати проекти та шукати співфінансування. Зараз відношення помінялося. Кадення до товариства «Даноша», всі бачать, що фірма працює чесно, фірма сплачує податки. Відповідно, сільський бюджет наповнюється грошима. Кожен рік ми усвоюємо проекти. Проєктів було дуже багато. Кожен рік є два проекти, які «Даноша» не фінансує, а співфінансує. І люди побачили, що це фірма, яка потрібна, з яким майбутнє. Ми в основному давали проекти, писали по вуличному освітленню, по ремонту народного дому, народних домів, це було Єброва, Лука. В тих питаннях нам хотіла співпраця, фінансування. Навіть у цьому році, у 2017 році, нам дали були два транші такі. Були. Перший транш – це був 45 тисяч на село Діброво, народний дім. І другий транш був тепер, це осінній другий транш, це пішов 80 тисяч на село Лука, на вуличне освітлення. Так що я вважаю, що співпраця у нас існує і ми задоволені. У 2018 році на фермах «Даноші» триватиме реконструкція. Зміниться і форма співпраці з сільськими радами. Їх, зокрема, проситимуть організовувати громадські слухання при формуванні заявки на отримання коштів із соціального фонду компанії. Серед абсолютно нових планів – залучення сіл до масштабної кампанії сортування сміття.